Ольга Журнова. Справились. Перфектно. Вітаю вас спеціально, спокійно, лейтенанта службу цивільного захисту. Дай вам за те, що помираєте по дому. Багато грошей. Хорошої роботи. Вітаю. Сьогодні у нього вносить до цього захисту. Сьогодні бачу. Яка, коли син її попросить у неї хліба, подала б йому камінь, і коли попросить риб... Особовий склад Львівського державного університету безпеки життєдіяльності з нагоди випуску молодих спеціалістів вишикований проректор університету полковник Ратушний. Здравствуйте, панове! Прапор університету внести. Рівняння на прапор. Управління ДСНС України у Львівській області генерал-майора Служби цивільного захисту Дмитровського Сергія Юрійовича. Начальника управління ДСНС України в Івано-Франківській області полковника Служби цивільного захисту Чернецького Володимира Володимировича. Служби України з надзвичайних ситуацій від 11 червня 2014 року. Місто Київ, номер
264 по особовому складу. Відповідно до пунктів 94-106 положення про порядок проходження служби цивільного захисту особами рядового і начальницького складу, нижче названим курсантам, які у червні 2014 року закінчили навчання у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавра та спеціаліста, присвоїти перше спеціальне звання середнього начальницького складу лейтенант служби цивільного захисту Бабію Ігорю, Балаушу Андрію, Барану Дмитру, Аврашу Івану, Гарнику Сергію, Аюру Едуарду, Герману Павлу, Заболоцьку Артему, Завальонову Андрію, Олегу, Керничному Юрію, Керсмур Мар'яні, Море Ксенії, Моресу Михайлу, Постнікову Олександру, Примаку Юрію, Ткачу Юрію, Токару Василю, Сергій Бочковський. Стати справжнім героєм-рятувальником, диплом фахівця пожежної безпеки сьогодні отримує лейтенант Віктор Боднарчук, син заступника начальника головного управління у Рівненській області. Не обійшла сьогодні приємна звістка родини з села Кровинка Теребовлянського району Тернопільської області. Цим з пожежної безпеки батьків Володимир Миколаїв, іменем своєї доньки, мати Валентина Петрівна та батько Василь Іванович із села Межирічка Голованівського району Кіровоградської області. В родині Маричів із села Ясенець Львівської області теж надзвичайне свято. Мати Любов Василівна та батько Євстах Іванович виховали кваліфіковано в Рівненській області. Сьогодні свято у лейтенанта служби цивільного захисту Ірини Тимошенко з Тернополя. Віднині її здобутками пишатимуться батьки та коханий чоловік міста Києва, майору відставці Сергій Кравченко. Продовжувати родині династії та велику справу своїх батьків. Тепер приходять лейтенанти Віктор Ізюмов, Дмитро Кліса, Сергій Шинкарун, Іван Дроговецький та Сергій Нікітчук. Служу українському народу! Пишається успіхами лейтенант Черський із села Сура Шумського району Тернопільської області. Лейтенант Гудем! Георгій Бондаренко із Керчі. Служу українському народу! Із села Старе. Пане генерал-лейтенант, особовому складу дипломи вручено. Поздравляю вас з присвоєнням кваліфікації та спеціального звання лейтенант Служби цивільного захисту. Слава Україні! Закінченням навчання, отриманням диплому та присвоєнням кваліфікації. Сьогодні наші пісні, музика, радість – усе на вашу честь. Тому що 4 та 5 років тому ви обрали не просто професію, не просто фах. Ви обрали спосіб життя та долю, де в основі основ лежить те, що називається готовність прийти на допомогу людині, коли вона потребує, коли вона потрапила в біду. Готовність на самопожертву заради неї. Ми
Ваші овації, чарівні мажоретки за самодіяльний духовий оркестр університету. Знаний не тільки на Львівщині і в Україні, але й за кордоном. Музиканти є учасниками міжнародних фестивалів духової музики. Для прощання з прапором університету, вставай! Thank you.
Також обрали мужню професію рятувальника та готовість високої відповідальності виконувати свій службовий обов'язок. Командир взводу Бондарчук Вікторія Васильівна. Проходження урочистим маршем особового складу університету.